Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. У Вівсі Козівського району спустили став, біля якого востаннє бачили зниклого 4 дні тому Віктора Груб'яка. Тернопільські поліцейські розповіли про прояви насильства та як йому запобігти. Так приєдналися до всеукраїнської акції проти насильства. Меморіальну дошку поету і прозаїку Іванові Гнатюку відкрили у Дзвенячій на Збаращині, звідки він був родом. У 17-й годині пошуки зниклого 15-річного жителя села Золота Слобода Козівського району призупинили. Продовжить шукати Віктора Груб'яка завтра, повідомив сільський голова Ігор Мидло. Жителі села Вівся почали спускати став біля будинку культури, де хлопця бачили востаннє, розповіла його мати Оксана Груб'як. За її словами, Віктор зник у ніч з 21 на 22 листопада. Сьогодні від ранку його шукали рятувальники, поліцейські, мисливці та жителі сусідніх районів. Як це було, бачила наша знімальна група. Це ставок у селі Вівся Козівського району. Тут близько 20 жителів цього села та рятувальники спускають став. Серед них Михайло Сербан. Чоловік каже, щоб спустити став, потрібно 2 дні. По території. Гектар 40 сотих, якщо мені пам'ять не зміняє. А яка глибина тут? Я вже не молоденький, я тут не купався. Ви думаєте, що його зараз спустять такого? Його за неї не спустять, його ще завтра будуть спускати. Жителька Вівсі Оксана Дубова розповіла, що 21 листопада в селі був праздник. За її словами, Віктора Груб'яка бачили на танцях. В клубі був, танцював, а після того ніхто не може знати, ніхто не знає, куди він пішов, і з ким він пішов, і що з ним сталося. Оксана Дубова додає, хлопця шукають жителі 6 районів області. Бучацький, Теребовлянський, Підгаєцький, Козівський, Бережанський, Монастирицький. Всі шукають і не можуть. І вже ось сьогодні 70 десь теж з поліції поїхали туди біля їх села, де Слобода. Пішки то близько десь 3 чи 4 кілометри через поле і прийшли на дискотеку. Ми зараз у селі Вівся Козівського району, поблизу місцевого клубу. Саме тут, за словами жительки села Оксани Дубової, востаннє бачили хлопця 21 листопада. Це сусіднє до Вівсі село Золота Слобода. Звідси родом зниклий Віктор Груб'як. Сільський голова села Золота Слобода Козівського району Ігор Мидло розповів, у яких селах шукають хлопця. Всі поля вже обійшли, люди залучені, ціле село і сусідні села ходять. У нас в селі, напевно, більше як 150 чоловік залучено було. 3 дні. І Вівся, там люди ходять, і з Ішкова приїжджали, з Росоховця приїжджали до нас люди, теж ходили. Ніхто ніде не бачив? Нічого не абсолютно. І сусіднє село об'їздили, Тавлянського району, бо то село Вівся межує з Тавлянським районом, Підгаєцьким. Там ті села обходили, об'їздили, і нічого. Також Ігор Мидло розповів про сім'ю Віктора Груб'яка. Нормальна родина, хлопчина молодий, енергійний, в церкві біля священника прислуговував. Ще сестра є старша. На одній з вулиць села Золота Слобода ми зустріли 10 жителів, які шукають хлопця. Серед них мати Віктора Оксана Груб'як. Жінка розповідає, востаннє говорила з сином о пів на першу ночі 22 листопада. Половина першої я з ним ще розмовляла, бо я спочатку половину 11-ї позвонила, де він є. Він сказав, що він на Вівсі. Потім я позвонила кілька разів, дзвонила і казала, Вітя, ходи додому. Він каже, добре, я зараз вже йду. Я потім дзвоню раз, другий, третій, він не відповідає. Потім половину першої я знову до нього додзвонилась. Вітя, ти де? Мамо, я вже йду додому. І після того, за 10-1 він ще до мене дзвонив, але телефон мій був вже не в зоні, я поставила на вікно, там не було зони. І він вже дзвонив, я вже не чула. А тоді за якийсь час я дзвоню знову до нього, він вже поза зоною. І вже більше зв'язку з дитиною ми не мали. А такого раніше ніколи? Ні, він ніколи такого не було, щоб він на ніж не прийшов додому. Він пізніше, може, пізніше дитина могла прийти, але щоб взагалі не прийти, такого не було. Ми цілу ніч ходили, думали, може, він десь там є. А вже зранку пішли на Вівся пішки, пішли через поле дивитись, чи ні. Нема, походили там, висвали міліцію, почали то все. Версій багато. Може, хтось дитину стукнув, забрав. Може, дитина десь йшла в поле, упала, замерзла. Не знаю. Ріст Віктора Груб'яка – 150 сантиметрів. Волосся – русяве. Він був одягнений у темні спортивні штани, вишневу куртку та безрукавку, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Були відповідно направлені додаткові сили в село Золота Слобода, саме з окружних районних центрів – це Бережани, Підгайці, Теребовля.
Також з Тернополя були, приїхали додаткові сили для того, щоб допомогти знайти цього хлопця. Проте пошуки, які тривали практично всі вихідні дні, ніяких його слідів виявлено не було. Кожного дня залучалося більше 100 людей, це разом з працівниками і Міністерства надзвичайних ситуацій, місцеві жителі, поліцейські. Крім цього, залучалися дрони, залучалася кінологічна служба. Перша версія, що він все-таки заблукав і, можливо, десь збився з шляху, зайшов не туди, можливо, десь є в лісі. Друга версія, звичайно, що він міг втопитися в цьому озері, яке поруч знаходиться клубу. Богдана Сарабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За словами Сергія Крети, завтра зранку двома автобусами на пошуки хлопця вийдуть поліцейські. О 9-й годині мають розпочати шукати. Будівлі облдержадміністрації підсвітили помаранчевим кольором. Так розпочали всеукраїнську акцію «16 днів проти насильства». На Тернопільщині 4,5 тисячі звернень про насильство зареєстрували поліцейські області від початку року. Про це розповів під час прес-брифінгу інспектор управління обласної поліції Дмитро Адамович. Детальніше про це у сюжеті Богдана Буденчука. Це будівля Тернопільської облдержадміністрації. О 17-й годині її підсвітили помаранчевим кольором. Це сигнал про початок всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», розповів начальник обласного управління сім'ї та молоді Ігор Чорний. В рамках цієї акції «16 днів проти насильства» підсвічується саме адмінбудівлі, визначені місця на площах всіх районних центрів міста обласного значення помаранчевим кольором. Помаранчевий кольор якраз символізує боротьбу із насильством. Крім того, плануються різноманітні акції на ЖД та автовокзалах, знову ж таки, з інформуванням. Також роздруковуємо буклети, інформаційні буклети із протидії домашнього насильства. Це буде близько 10 тисяч буклетів. І спільно з органами національної поліції будемо це роздавати, розповсюджувати по школах серед дітей. Також Ігор Чорний каже, що з 1 грудня при облдержадміністрації розпочне роботу гаряча лінія щодо протидії та попередження домашнього насильства. Телефон буде 0800 750 408. Крім того, хочу сказати, що працює національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства. Там є два короткі номери 116 і 123. Під час брифінгу «16 днів проти насильства» директорка організації «Відродження нації» Оксана Шлюса розповіла, куди може звернутися людина, яка зазнала насильства, потрапивши у трудове рабство. Зазвичай, якщо людина побувала в ситуації торгівлі людьми, у 90% вона не усвідомлює, що вона потрапила у цю ситуацію. Тому здебільшого вона знову ж телефонує і шукає десь можливість працевлаштування. Якщо ж вона усвідомлює, що дійсно з нею трапилася ситуація торгівлі людьми різного виду, як це буває, вона може звернутися на національну гарячу лінію з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів. Номер гарячої лінії 527. Це безкоштовно. Інспектор управління обласної поліції Дмитро Адамович повідомив, що від 17 вересня працює мобільна група з реагування на домашнє насильство. По кожному факту виїжджають працівники поліції. Якщо це в межах міста Тернополя, це виїжджає мобільна група з реагування на факти домашнього насильства. Якщо це в межах району, то виїжджають групи реагування патрульної поліції. По кожному факту опитується потерпілий, кривдник, встановлюються свідки. При підтвердженні факту складаються адміністративні протоколи за вчинення домашнього насильства, передбачене статтею 173-2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Здійснюється оцінка ризиків, виноситься терміновий заборонений припис, якщо є підстави. Станом на сьогоднішній день в межах нашої області до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 24 кримінальних провадження, які пов'язані з домашнім насильством. З них це 7 проваджень за статтею 126.1 «Домашнє насильство», які на даний час перебувають на розгляді, направлені в суд з обвинувальними актами. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Всеукраїнська акція «16 днів проти насильства» закінчиться 10 грудня, розповів Ігор Чорний. З його словами, 25 листопада оголошено Міжнародним днем боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй у 1999 році. Україна приєдналася до акції «16 днів проти насильства» у 2001 році. Громадська організація «Відродження нації», створена у 1997 році, представники цієї організації займаються захистом прав і свобод людей.
Поліцейські завершили операцію «Мігрант» на Тернопільщині. Вони знайшли в області 64 іноземці, які нелегально жили в Україні. 5 із них вже постали перед судом. Їх депортували із країни, повідомив начальник управління Державної міграційної служби області Ярослав Давибіда. Більше 100 осіб було притягнено до адміністративної відповідальності за порушення законодавства про правовий статус іноземців та осіб без громадянства. І також українців, які сприяли іноземним громадянам у скоєнні даних правопорушень. Загальна сума накладених штрафів сплачена 150 тисяч гривень. Також під час операції поліцейські області відкрили 10 кримінальних проваджень на іноземців, повідомив начальник відділу по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми Олександр Буняк. Щодо 8 особам іноземця повідомлено про підозру та 10 кримінальних проваджень скеровано до суду. Операція «Мігрант» на Тернопільщині відбувалася із 8 листопада. У ній взяли участь працівники міграційної служби, Нацполіції і Служби безпеки України, повідомив Олександр Буняк. Меморіальну дошку поету і прозаїку Івану Ігнатюку відкрили у селі Дзвеняча з Баризького району, звідки він родом. Про це розповів співорганізатор заходу Зиновій Кіпибіда. Також там відбулася літературна зустріч, присвячена поету. Як це було, Світлана Лазорик бачила. Це подвір'я Дзвенячанської загальноосвітньої школи імені Івана Гнатюка. На фасаді школи відкрили меморіальну дошку місцевому уродженцю, лауреату Шевченківської премії Івану Гнатюку. Профінансував проект голова Тернопільської обласної організації Національної спілки України Олександр Смик. Вартість моя, особисте кошти. А яка сума? Ні, це не варто. Поруч з меморіальною дошкою 9 малюнків. Це ілюстрації до творчості Івана Гнатюка. Я намалювала оцих два малюнки. Іван Гнатюк, це обложка його, одної із його збірок. Він в цій збірці описав, що все його життя – це хресна дорога. Вчителька математики Ксенія Подворняк показує свою роботу. Мене надихнули його слова, коли він говорив про своє рідне село, коли говорив про церкву, і згадував він Гаївки. І в своєму вірші Гаївки він також передав те почуття величності, почуття національної певної гордості у вірші Гаївки. Викладач Кременецької обласної гуманітарно-педагогічної академії Олег Василишин каже, що познайомився з Іваном Гнатюком на початку 90-х років минулого століття. Він був дуже скромний в побуті, коли він в нас в Кременці ночував, і я пам'ятаю, що він казав, ніяких приготувань, все, що є на столі, навіть хліб, я не приймаюся цим. Мене більше цікавить ваш світ духовний в вашій квартирі. Учителька української мови і літератури місцевої школи Ольга Руда знайома з Іваном Гнатюком з 1996 року. Був людиною надзвичайно скромною. Він неодноразово побував у нашому домі, бував на пасіці у батька. Він дуже любив село, надзвичайно вболівав за долю односельчан і взагалі всієї України. Він був відкритою, прямолінійною досить людиною. Після відкриття меморіальної дошки в актовій залі школи провели літературну зустріч, присвячену пам'яті Івана Гнатюка. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Зиновія Кіпибіда, Іван Гнатюк був членом спілки письменників України та отримав національну премію України імені Тараса Шевченка у 2000 році. Помер 5 травня 2005 року. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 інформаційний день разом із вами розпочинатиме моя колега Марія Котенко. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.